Вітання! Розпочинаємо формувати інформаційну картину середи, 10 серпня. Чим запам'ятався цей день, готові розповісти наші журналісти. І сьогодні у випуску, серед іншого, поговоримо про таке. День міста у європейському форматі. Цьогоріч Херсон святкуватиме свій 238-й день народження по-новому і особливому. Жінка – лідер громади. Наскільки сьогодні є важливою роль представниці слабкої статі? Нестача в Україні сироваток проти правця, сказу, а також вакцин для щеплення проти найнебезпечніших хвороб спостерігається вже більше року. Чи є вакцини на Херсонщині? Спеціальний репортаж. Далі про це та інше детальніше. Як повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України, контрольні органи Російської Федерації повністю відновили пропускні операції стосовно контрольних пунктів в'їзду-виїзду Чонгарка, Ланчака і Чаплинка. Станом на 8 годину ранку 10 серпня у контрольному пункті в'їзду-виїзду Чонгар на виїзд з материкової частини України знаходилося близько 70 автомобілів, а на в'їзд – 40 автівок. На КП ВВ Чаплинка очікують на оформлення 40 автомобілів, а на контрольному пункті Каланчак – 10 транспортних засобів. Через довготривалий процес перетину адміністративної межі з Кримом до материкової частини України траплялись випадки, коли у людей погіршувалося самопочуття та працівники Державної прикордонної служби України вчасно надавали їм необхідну медичну допомогу на контрольних пунктах Херсонщини. День міста у європейському форматі. Цьогоріч Херсон святкуватиме свій 238-й день народження по-новому. Масові заходи та народні гуляння триватимуть 3 дні. Основним майданчиком та епіцентром подій вперше стане парк «Херсонська фортеця» колишній Ленінського комсомолу. Організатори сюрпризів обіцяють чимало, тому підготовка до Дня міста вже йде повним ходом. Штаб розгорнули безпосередньо поблизу парку у Палаці дитячої творчості. Оргкомітет працює у посиленому режимі. Нам вдалося відвідати одне з засідань. Отже, чим розважатимуть херсонців та гостей міста з перших вуст? День міста по-новому та в європейському форматі. Епіцентром свята вперше стане парк «Херсонська фортеця», який до Дня міста істотно зміниться та отримає у подарунок і новенькі лавочки, і охайні клумби та стежки. 3 дні тут презентуватимуть розваги на будь-який смак та вік. І все це під вишукану класичну музику. Під відкритим небом розгорнуть 3 головні мистецькі майданчики. На них свою творчість презентуватимуть кращі херсонські колективи, як імениті, так і початківці. Буде 3 сцени. І на цих сценах будуть виступати всі колективи міста Херсона. Наші діти не виступають окремо, вони на всіх площадках в програмі, яка буде спеціалістами составлена. Проте це лише початок. На кожному кроці на гостей свята чекатиме безліч сюрпризів. Серед головних – шоу ростових ляльок, міні-парад карапузів, показові виступи спортсменів. Сумувати точно не доведеться. А якщо буде бажання долучитись до подій, можна взяти участь у майстер-класах. Їх тут не бракуватиме. З херсонської палітри будуть організовані майстер-класи по гліні, по живописі. Кроме этого, мы хотим, чтобы дошкольные учреждения были специалисты и провели мастер-классы, те кружки, которые действуют у нас в дошкольных учреждениях. Это здесь будет сразу возле юбилейного, отдельной площадкой, где каждый проходящий или участвующий по парку в дне города в 3 дня может своего ребенка привести на мастер-класс, может сам посмотреть. Окремий сюрприз для міста готуватимуть і мікрорайони. Гарна імпровізована алея стане особливим подарунком для любителів селфі та фото на пам'ять. Також буде алея, де ми хочемо по мікрорайонам, скажімо, там Остров, Шумінський, Таврический, різні, там Северний, де школи і внешкольні учреждения, щоб вони об'єднулися і представили, ну, как бы подарок своєму мікрорайону. Це буде цікаво, де можна сфотографуватися на фоні цих виставок красивих. Кроме этого, сама алея буде украшена і фонарями, і декоративними гірляндами. Я думаю, там буде папам, мамам і діткам дуже цікаво сфотографуватися на фоні произведень, які кожен мікрорайон представить. Однією з головних родзинок свята має стати фестиваль кінострічок, відзнятих юними херсонцями. Ізюмінкою буде фестиваль, який проходить юбілейно. 7 шкіл, ведучих міста Херсона, постарається виконати фільм від 10 до 15 хвилин, або ігровий, або документальний, об історії міста Херсона, об відомих людях, об архітектурі. Кожен вибирає своє.
И они представят эту работу на одном из сеансов в юбилейном, где будут все школы города Херсона. Цель создания этого фильма и подарок для горожан. Подібний досвід освітяни мають. За справу конкурсанти взялися хоче. Ідеї щодо майбутніх стрічок уже мають. А організатори, в свою чергу, подбали про подарунки для учасників. Окрім того, роботи юних херсонців мають усі шанси стати навіть методичними посібниками. Буде цікаво. А також ми плануємо, якщо щось буде зв'язано в цьому фільмі по програмі історичній, это как факультативом будет по школам этот диск распространен, и каждый учитель истории может использовать этот диск при прохождении той или иной теми. Нині організація свята йде повним ходом, і оргкомітет працює у посиленому режимі. Його роботу очолив депутат Херсонської міської ради Артем Кияновський. Спільно з колегами для містян та гостей родзинок і сюрпризів готують дуже багато. Усіх таємниць поки що не відкривають. Але в тому, що свято буде масштабним та феєричним, сумнівів немає жодних. Ксенія Сіліна, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома» скористався херсонець, якого погрозами змусили допомагати терористам ЛНР. Чоловік відбував покарання у Брянській виправній колонії, що на Луганщині. Після звільнення у квітні 2015 року терористи силою примусили його приєднатися до одного з незаконних збройних формувань. Впродовж 4 місяців він виконував завдання бойовиків та чергував на блокпосту. Згодом чоловіку вдалося втекти від терористів. Він повернувся на Херсонщину, де тривалий час переховувався у родичів та знайомих. Дізнавшись про програму СБУ «На тебе чекають вдома», чоловік вирішив розповісти правоохоронцям про свою участь у діяльності незаконних злочинних формувань. За його словами, він втомився так жити і постійно переховуватися від правосуддя. Возили нас то делать, то тягать, гради тягать вот эти ракеты. Я пробыл около 3 месяцев вот этим пленником, что работал, вкалывал, таскал, копал. Все, что говорили, даже был, когда брали этот, как он называется, всего это, Дебальцев, там где центральная станция. И мы там тоже грузили эти ракеты, все это, снаряды, все грузили. И ездили туда, там, загружали это все дело. После этого начал со мной командир, вот отработал я эти 3 месяца, со мной начал этот командир говорить. Я понимал здраво, что как-то с этой ситуации надо выходить. Так, начали меня вести со мной разговоры, да, я, конечно, они когда со мной разговоры вели, я им говорю, да, я хочу воевать за вас, потому что я знал, что иначе пути у меня не выбрали. Либо пленником оставаться, либо надо пристроиться, и как-то потом дальше будет больше, то есть убежу. Меня обучили целый месяц, обучали русские войска. Триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 258 частина 3 Кримінального кодексу України за умов, якщо слідство не виявить фактів скоєння чоловіком злочинів під час перебування серед терористів, він має всі підстави сподіватися на звільнення від кримінальної відповідальності. Стереотип визначення жінки як слабкої статі, обов'язки якої обмежені лише будинком, побитом і сім'єю, давно в минулому. Нині жінки беруть активну участь в соціальному та політичному житті суспільства. Наскільки важливою є роль представниць слабкої статі, намагалися визначити сьогодні під час дискусії під назвою «Жінка – лідер громади», організатором якої стала Спілка жінок Херсонщини. Прекрасні представниці спілки жінок Херсонщини живуть активним і цікавим життям. На їх рахунку чимало добрих справ. Благодійна допомога дітям з обмеженими можливостями, благоустрій та озеленення рідного міста, просвітницька та виховна робота, допомога українським військовим, учасникам АТО, розвиток культурних процесів на Херсонщині. Та більшість із них впевнена, що особливе жіноче сприйняття світу може стати у нагоді і в політиці, і в бізнесі, і в різноманітних громадських рухах. Коли я почала працювати в громадській організації, це волонтерська моя робота, безкоштовна абсолютно, я зіштовхнулася з тим, що чоловіки не завжди хочуть слухати жінку, активіста, якщо вона без якогось статусу, без якогось чоловіка з якимось там відомим іменем, так, або з великим гаманцем. І потрібно нараховувати якісь зв'язки для того, щоб попасти до когось на прийом. І тому ми почали піднімати такий рух, а чому так? Чому так? Я почала звертатись. Так, чому чоловіки не сприймають? Чому лише по рекомендації когось можуть? Ми почали звертатись до жінок.
активісток нашої Херсонщини. І отак от там зародився наш рух «Спілка жінок Херсонщини». В актовій залі обласної бібліотеки імені Олеся Гончара зібрались жінки різного віку і їх професії, аби під час дружньої дискусії виявити, де і яким чином їх життєвий і фаховий досвід може стати у нагоді. Почали з гендерної ситуації в Україні та Херсонській області. Виявилось, що порівняно з країнами Євросоюзу, де в органах влади працює від 20 до 45% жінок, у нас у великій політиці представниць прекрасної статі всього 12%. З такою несправедливістю активні та ініціативні жінки готові боротися, адже мають для цього усе – сили, бажання, знання і досвід. Почему сегодня я приехала в Херсон? Потому что на самом деле я увидела горящие глаза этих женщин, я увидела их желание двигаться вперед, что-то изменить в нашей стране, в нашем обществе. И я поняла, что мы должны их поддержать, потому что молодость и мудрость дают хорошие результаты. Друга половина заходу была присвячена успішним жінкам Херсонщини, які залюбки поділилися власними історіями. Серед них і письменниця Лана Ясинський, яка цього дня презентувала свою нову книгу «Ромашкова фея і кіт». Цікава, насичена чудесними перетвореннями казка була написана жінкою з благодійних міркувань. Деньги пойдут в спілку жінок, то есть в нашу общественную организацию, на благотворительные цели. То есть мы занимаемся и солнечными детками, мы им помогаем. Мы организуем разные детские праздники, День защиты детей. На это все нужны деньги. И мой девиз – добрая сказка для добрых дел. Успешная женщина – это счастливая женщина. Это женщина, которая улыбается. Это женщина, которая дарит радость вокруг себя. Поэтому и женщина успешная, она может поделиться и опытом. Она может поддержать других женщин, вселить в них уверенность. І жінки – велика сила. Членом спілки жінок Херсонщини свого часу стала кандидат психологічних наук Ольга Олександрова, адже відчула, що може і хоче допомагати людям, які потрапили в скрутну життєву ситуацію. Разом із однодумцями в рамках програми «Миротворення в Україні. Шлях на зустріч» жінка проводить семінари для тимчасових переселенок, волонтерок та жінок, чиї чоловіки знаходяться в зоні АТО. Наша ідея наших семінарів полягає в тому, що ми допомагаємо жінкам зрозуміти і відшуковувати свій такий власний дійсно. Я не хочу сказати, ми робимо це одноденними семінарами, я не хочу сказати, що за один день життя жінок повністю змінюється. Ні. Але ми хоча б робимо перший крок в тому, щоб людина взагалі зрозуміла, що все, що відбувається в моєму житті, залежить тільки від мене. Зустрічі, на яких жінки Херсонщини діляться власними досягненнями, координують та об'єднують свої зусилля заради добрих справ, проводяться раз на 3 місяці. Таке спілкування надихає представниць прекрасної статі на подальше життя, боротьбу і досягнення. Я считаю, что сегодня очень важно женщинам объединяться, поддерживать друг друга и помогать, потому что это сила, которая может принести нашему общему дому, который называется Украина, великолепные результаты. Спостерігаючи за тим, як змінюється на краще усе, до чого б не приклала руку жінка, пригадуються слова Миколи Реріха. Коли у долі важко, тоді звертаються до жінки. Коли більше не допомагають розрахунки, коли ворожнеча та взаємне руйнування сягають межі, тоді приходять до жінки. Коли злі сили беруть гору, тоді кличуть жінку. Учасниці спілки жінок Херсонщини і надалі самовіддано готові працювати задля покращення буття в нашому регіоні. Оксана Страмнова, Володимир Глущенко, телеканал «Скіфія». Резонансна справа 5-річної Надійки з Дніпропетровщини сколихнула усю Україну. Дівчинка ледь не померла від шокуючого у 21 столітті діагнозу – правець. Врятувати її могла тільки сироватка, якої у Дніпрі не знайшлось. Доставляти препарат довелось з Києва у найкоротший термін. Нестача в Україні сироваток проти правця, сказу, а також вакцин для щеплень проти найнебезпечніших хвороб спостерігається вже більше року. Чи є вакцини на Херсонщині, з'ясовували наші журналісти. Українські батьки вже давно розділились на 2 табори – за та проти вакцинації. Однак після тривожних повідомлень про спалах поліоміеліту на Закарпатті у вересні минулого року розпочалась додаткова масова вакцинація усіх дітей. Зараз сказати, що ситуація з наявністю вакцин БЦЖ та протиправця поліпшилась – важко. У Мінохорони здоров'я відповідальної особи за закупівлю необхідної кількості цих препаратів немає, посада вакантна. А в цей час на світ з'являються малюки, які автоматично знаходяться у зоні ризику, адже вони не щеплені. Зазвичай держава централізовано закуповувала вакцини і потім розподіляла на регіони, але така схема чомусь перестала діяти. Області мали обходитися власними силами.
Розпочинаючи з позаминулого року, ви знаєте, були деякі перебої, і не деякі, а досить суттєві, щодо поставок вакцин із державного бюджету. Я не буду коментувати причини, оскільки цим питанням займався Міністерство охорони здоров'я. Ці питання були заслухані на колегії департаменту, були повністю роздані рекомендації головам районних державних адміністрацій та мерам міст щодо необхідності до повної видачі нам вакцин централізовано, забезпечити їхню закупівлю, забезпечення на місцевому рівні. Лише зараз, у другому півріччі 2016 року, почали централізовано надходити вакцини. Ми зараз отримуємо наші вакцини закупівля 2015 року. Міністерство охорони здоров'я зараз розпочало тільки за 2015 рік. Ми повинні ще отримати і за 2016 рік. Заявку на 17-й ми вже подали, і у недостатню кількість на 16-й рік додатковий ми також подали від Департаменту охорони здоров'я. Ми отримали комбіновану комплексну п'ятикомпонентну вакцину «Пентаксим». Це вакцина виключно використовується для профілактичного щеплення, для вакцинування дітей віком до 1 року життя. Отримали ми розподіл, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, майже на 3,5 мільйони. Це 7650 доз цієї вакцини. На сьогодні надійшло 4650 доз, і наразі готується розподіл департаменту до всіх лікувальних закладів в області, які здійснюють профілактичне щеплення. Діти віком до року будуть охоплені цими комплексними вакцинами, але цієї кількості ще недостатньо. Потреба, як я вже сказала, в вакцині «Пентаксим» складає 40-50 тисяч. Це тільки для Херсонської області, а на Україну буквально прийшло всього 414 тисяч. Це є, бачите самі, це є мізерна кількість вакцини, яка нам потрібна для одного року. Та ж малеча, який вже виповнився рік, може отримати необхідне щеплення, яке було придбане за рахунок місцевих бюджетів, тобто міста чи села. Є в нас в достатній кількості вакцина АКДС, як її привикли називати, або АКДП. Це є вакцина для дифтерії правця кашлюку, яка виробляється нашим вітчизняним виробником. «Фармстандарт Біолік» – це харківська вакцина, яку райони з задоволенням купляють. І закупили понад 10 районів уже з початку року, і тенденція продовжується для закупівлі районами. Тому діти старше 1 року, тим, яким виповнилося вже рік, 18 місяців по календарю, мають змогу отримати профілактичне щеплення за місцем їхнього спостереження. Для нашої області вкрай важлива вакцина проти туберкульозу, однак її наявність – це велика проблема. Херсонська область практично одна з єдиних регіонів, яка змогла закупити у лютому місяці 6550 доз вакцини БЦЖ, і діти мають змогу отримувати щеплення проти туберкульозу в 6 районах. Чому в Україні не реєструють імунобіологічні препарати виробництва Польщі, Франції або Індії – незрозуміло. У складних випадках батьки змушені шукати незареєстровані на території вакцини, аби захистити свою дитину. Однак тут постає питання якості препарату, а головне – температурного режиму транспортування. Ті вакцини, які є на території України, вони всі мають індикаторні смужки, які видозмінюються, змінюють колір. І при недостатній чи при неправильному температурному режимі. За майже 2 роки перебоїв з вакцинами в області вже зросла кількість хворих дітей на кір, краснуху і навіть був один випадок правця. Але лікарі вчасно надали необхідну допомогу, і дитина жива і здорова. Які ж наслідки понесе Україна через невчасну вакцинацію, покаже час. Юлія Кісліцина, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Життєвий шлях довжиною в 100 років. Важке, трагічне і водночас яскраве життя прожив житель Асканії Нової Іван Аврамович Акуленко. Свій поважний ювілей він відсвяткував в стінах селищної ради. Чому саме в адмінбудівлі вітали Івана Аврамовича Акуленка, знають наші журналісти. Переступити сторічний поріг вдається не кожному, практично одиницям. Івану Аврамовичу це вдалося. Переживши хасанські події 1938 року, Другу світову, він ніколи не втрачав оптимізму і віри в життя.
Після війни Іван Аврамович працював на керівних і господарських посадах, очолював коопторг і селищну раду. Саме за його сприяння і було споруджено адмінбудівлю. Тому і вшановували ювіляри саме в цих стінах. Стоячи зустрічали Івана Аврамовича усі присутні. Бадьори з величезним почуттям гумору поважний житель Асканії Нової приймав вітання. У нас сьогодні важливе событие нашого поселка. Ми відмічаємо юбілей, день рождения. Исторический день, можно сказать, для нас с вами. Иван Иванович Акуленко, ветеран войны, ветеран труда, общественный деятель. Многое сделал для поселка нашего. И мы всегда это будем помнить с вами. И, пользуясь случаем, хочу от всей нашей асканийской большой громады, Иван Иванович, вас поздравить с днем рождения, с юбилеем. Счастья, здоровья, Донька, три онуки, дві правнучки, а ще величезна кількість друзів, серед яких ветерани праці, пенсіонери, однопартійці. Вони згадують часи, коли товаришували і працювали разом, коли ходили на танці і в кіно. Ви зараз коментували так увесь фільм, що я сиділа і думаю, Боже мій, багато з молодих людей не можуть спомнити, що вчора було. Чесне слово, Іван Абрамович. Для чого Господь Бог вам дав от таку пам'ять? Таку здатність любити людей, говорити правду і бути першим. Першим чи то на війні, чи то в трудовій діяльності, чи то просто в сімейних справах. Ви завжди перший, ви відповідальний, ви сильний. І, мабуть, тому досягли саме сторічного ювілея. От дивіться, скільки до вас пройшов на 100 літ. Ви наскільки бодро вилетите, що я вам просто по-доброму хорошо завідую. З праздником вас! Здоров'я вам! Внуки, правнуки, щоб вас почаще відвідували, тому що що для нас треба, щоб діти, внуки, правнуки приходили і провідували. Правильно, саме головне. На канві життя Івана Аврамовича доля вишила візерунки різними кольорами. І всі ці візерунки – то роки, прожиті духовно і гармонійно. І немає ніякого секрету довголіття у ювіляра. Просто вважає він, життя дароване Богом, і прожити його треба з Богом в душі. У мене один, є ще одне таке, так, як сказати, що це… Лично не правило, що не поняття. Я ніколи не запам'ятаю надовго плохое. Как бы страшно не было, то ли разрывы снарядов, то ли бомбы, то ли круче, то ли вода, я забываю. А хорошее, даже маленький кусочек того, какое-то плавневая верба или дерево где-нибудь детство вспомню, я всю жизнь помню и даже вижу, как будто бы был бы художник, нарисовал бы. Ну а где силы берутся? Ну это уже спросите у врачей. В труде, в работе, в желании. И какой организм? А причины смерти есть разные. Есть заболевания органов, есть семейные драмы, есть разные вещи. А есть просто организм как-то удачно выходит, обходит всех микробы, все это обходит и доживает. Видно, меня и микробы обошли. Лише раз ми побачили сльози на очах ювіляра, коли всі передивлялись старі фотографії, де пройшло як мить життя довжиною в 100 років. І коли всі гості співали Івану Аврамовичу пісню. Пускай ти денег не скопив, і часто время торопив, твої года, твоє багатство. Тетяна Яременко, Станіслав Яременко, телеканал «Скіфія». Наша знімальна група до привітань приєднується. Маємо приклад для наслідування, тож бувайте здорові, бувайте щасливі, побачимось. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 18, плюс 23, вдень 31-36 градусів. По Херсону температура повітря вночі плюс 18, плюс 20, вдень 33-35 градусів.